Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеш. Ми розпочинаємо діалоги. І сьогодні в нашій студії гостює директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації Віталій Савкін. Пане Віталію, рада вас вітати в нашій студії. Доброго дня. Ну, власне, тема наша незмінна. Ми сьогодні будемо, як і завжди, говорити про субсидії. 18 березня міністр соцполітики Андрій Рева, він дещо розкритикував, да, можна сказати, там Чернівецьку область. Оскільки станом на 15 березня в Україні взагалі опрацьовано 43% заяв на надання субсидій, поданих після 1 січня 2019 року. Ну, власне, за словами міністра, найкраще з організацією роботи справилися в декількох областях. Це Полтавська, Івано-Франківська, Київська, Львівська. Ну, чому в нашій області лише 15% заяв було опрацьовано? З чим це пов'язано? І чи не маніпулятивно це було все в повідомленні, власне, міністра? Селекторна нарада, яка була під головуванням віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, була присвячена саме проходженню питань монетизації субсидій, да, де ми обговорювали перші результати, обговорювали проблемні питання, які виникли при проходженні монетизації субсидій. Кожна область, від нашого було представляв Чернівецьку область виконуючий голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Вікторович Павлюк, який доповідав про те, який стан справ з призначення субсидій, скільки профінансовано монетизованих субсидій, адже сьогодні ми перебуваємо в таких революційних змінах щодо виплати субсидій. Да? Якщо раніше, в принципі, для користувачів, які користуються субсидіями, для них, в принципі, нічого не змінилось. В плані призначення. Змінився алгоритм видачі коштів. Якщо раніше ці кошти безготівкові направляли на рахунки надавачів послуг, то тепер замість цього відбувається два етапи. Ми видаємо кошти живими грошима і проходить безготівкова монетизація, де відкриті облікові записи в Ощадбанку, і звідти кошти поступають уже на рахунки надавачів послуг. А відповідно отримувачам субсидій повинні надходити смс-повідомлення з різницею кількості доплатити за спожиті послуги. Да, це програма монетизації субсидій, запроваджена з 1 січня 2019 року. І з цього приводу також віце-прем'єр зазначав, що існує досить багато маніпулювань, що це політичний процес, але закон про житлово-комунальні послуги визначив, що з 1 січня 2019 року всі пільги і субсидії будуть запроваджені в монетизованій формі. Тобто переживати не можна, що після виборів щось зміниться? Ні, нічого не повинно змінитись. Навпаки, ми перейдемо до наступного етапу запровадження надання пільг в монетизованій формі. А це досить значна категорія населення. У нас їх сьогодні 199 тисяч. Домогосподарств. Да, отримуючих осіб, отримуючих пільг. Тому міністерство над цим пропрацьовує. Ми сьогодні дивимося ці етапи проходження монетизації, які і на 1 травня, коли ми вийдемо, в принципі, на завершальний етап грошової монетизації, ми вже знаємо, Андрій Олексійович, міністр соціальної політики, повідомив про те, що будуть зміни до постанови 848, яка регулює призначення субсидій, ми ще точно не знаємо, але сьогодні вона передбачає, що з 1 травня всі субсидіанти повинні будуть прийти до органів соціального захисту і подати нову заяву і декларацію на новий період. А чи правда, що 4 березня взагалі першими живі кошти отримували пенсіонери? Вони отримали чи не отримали? Так, це дійсно правда. В лютому місяці органи соціального захисту, як передбачає постанова, яка змінила повністю систему призначення субсидій, розділила на три етапи. Так. Органи соціального захисту призначають субсидію і повідомляють громадянина про призначення. Так. Надалі ми це все, всю базу в електронному вигляді. Це надзвичайно колосальна робота, яка проводиться всіма управліннями. І хочу всім подякувати за те, що ми вчасно подали і так само в другий раз вчора всі реєстри про субсидіантів надійшли до Міністерства соціальної політики з програмним комплексом. Далі про Міністерство соціальної політики опрацьовує це все, направляє до Пенсійного фонду і Ощадбанку, і відповідно вже йдуть виплати на Пенсійний фонд. Так. І на Ощадбанк, це для тих, хто не є пенсіонерами. Дійсно, з 4 березня ті особи, які є пенсіонерами, вони почали отримувати разом із пенсією свою
субсидію у вигляді живих коштів. Скільки? Яка сума? Від і до? Від, в залежності від того, яка була субсидія призначена, в кого 500, 800, 1200 до 2,5 тисяч. У нас є розмір середньої субсидії в області, угу. Це 1467 гривень. Так. Да, воно таким він середньому. Тобто в таких розмірах приблизно і люди отримали разом з пенсією живі кошти. Поряд цим Міністерство соціальної політики розіслало кожному з 52 тисяч 800 громадян, яким призначена субсидія, і пішли на виплату. Так. Кожному додому надійшло повідомлення, воно було рознесено працівниками Укрпошти. Працівники пенсійного фонду і Укрпошти виплачували монетизовану субсидію як і на рахунки, так і відповідно працівники Укрпошти угу. розносили таку субсидію разом із пенсією до домогосподарства. Інша частина субсидіантів, які не є пенсіонерами, вони почали отримувати через відділення Ощадбанку. В будь-якому відділенні особа при пред'явленні паспорту і ідентифікаційного коду отримує через переказ «Швидка копійка» монетизовану субсидію. До речі, хочу сказати, що станом на 18 число, коли була селекторна нарада, із 15 тисяч осіб, які підпадали під виплату Ощадбанк, понад 13 тисяч вже скористалися своїм правом. Це наші буковинці. В Чернівецькій області скористалися таким правом і забрали кошти, чи живими, чи через переказ «Швидка копійка», чи був відкритий рахунок, або в ті особи, в яких був відкритий рахунок, ці кошти їм поступили на рахунок. Для чого? Для того, щоб при наступних в квітні місяці, в травні місяці, коли буде надходити субсидія, для того, щоб особа могла не відвідувати Ощадбанк, а йому кошти зараховані на картку, і він собі може цими коштами скористатися. Сьогодні достатньо комфортні кліматичні умови і є реальна можливість зекономити на енергоносіях. Це правда. Пане Віталію, от скажіть, дивіться, є тут показник 15%. Так, чи змінився він на сьогодні? На сьогодні він змінився, дивіться. Тут Чернівецька область не серед більшості регіонів України, де громадяни не можуть опалювати свої домогосподарства газом чи електроенергією. У нас, зокрема, є унікальний Путильський район, який повністю отримує субсидію. З початку запровадження програми субсидій він отримує свою субсидію, це так звана скраплений газ і тверде паливо, він отримує в грошовій формі. Так звана монетизація, вона відбувається з 1995 року. Це правда, вона можна призначається, так, вона призначається на календарний рік, а не на опалювальний і неопалювальний період. За формулою визначається вартість твердого палива або рідкого і побутового пічного палива. І відповідно ми от збираємо документи, люди подають документи до органів соціального захисту, і після відповідних процедур ми людям виплачуємо такі кошти. В Чернівецькій області станом на вчорашній день 2827 осіб подали заяви на отримання субсидії з 1 січня 2019 року. Це субсидія житлово-комунальних послуг. Тобто ДФС могла таки отримати всю інформацію про доходи? Ні. Це подали заяви. Відповідно, 12 708 осіб подали заяви на отримання субсидії за принципом скрапленого газу і твердого палива. Якщо тим особам, які отримують субсидію як на житлово-комунальні послуги, там різні види враховуються доходи при призначенні субсидій. Тим особам, які подали документи з 1 січня, ми мали право призначити субсидію з 1 жовтня. Тому що постанова, були внесені зміни, ми могли на 2 місяці назад призначити субсидію. І таким особам брався за розрахунковий період доходів 1-2 квартал. 2018 року. Для того, щоб призначити субсидію на скраплений газ і тверде паливо, ми повинні взяти доходи за повний календарний 2018 рік. А такі доходи нам Державна фіскальна служба може надати тільки після 15 березня, коли пройде відповідне опрацювання і всі особи подають звіти про доходи.
Тобто ви вже отримали? Ми можемо на сьогоднішній день, ми починаємо їх отримувати. Для того, щоб особа не втратила право на отримання своєї субсидії, так, а оскільки ми можемо призначити з місяця звернення, органи соціального захисту з 1 січня 2019 року приймали такі заяви для призначення такої субсидії. Тобто особам, які подали документи, субсидія з 1 січня буде виплачена. Там складна формула призначення цього, там треба три компоненти застосувати, як і взяти дохід всіх членів домогосподарства за календарний рік, визначити за формулою вартість палива твердого і рідкого палива, вирахувати частку субсидій, відняти від суми спожитих послуг і за цим принципом призначити субсидію. Ми на сьогоднішній день розпорядження про встановлення ціни на скраплений газ і тверде паливо було підписано виконуючим обов'язки голови Михайлом Вікторовичем Павлюком 7 березня. Так. За цей час до 19-го вони перебували в органах юстиції на перевірці. 19-го числа воно заюстовано, вчора воно до нас надійшло і ми розпочинаємо роботу з призначення субсидій. Те, що зазначив міністр соціальної політики в своїй доповіді, 15%, але він сказав, що тут є об'єктивні обставини таких цифр, оскільки ми маємо отримати дані з Державної фіскальної служби. Раніше, середини березня, ми фізично їх не можемо отримати. А чому тоді, наприклад, Полтавська область, вона змогла опрацювати 90% заявок? Ну, як це зрозуміти? Полтавська, якщо ми беремо загально, сумарно, у нас сума становить 15%. Так. Якщо ми беремо по житлово-комунальним послугам, у нас опрацювання заяв становить 90%. Угу. А цих 12 708, ми просто їх не враховуємо, тому що ми не можемо за ним призначити субсидію. Тепер ця ситуація, ми починаємо призначати з вчорашнього дня, і відповідно статистичний показник буде збільшений. На вашу думку, отримання живих коштів, тобто грошей на руку, це краще, ніж отримання от субсидії? Ну тут вже ж люди в нас які, да? Вони розуміють, що на карточку не дійде їм певна сума коштів, вони її просто розпорошать на якісь інші справи, на якісь інші покупки. І це не буде оплатою комунальних послуг. Ну ж правильно. Ну, на вашу думку, все-таки от у вигляді от віртуальних грошей, субсидії, чи все-таки живі гроші, чому саме ви надаєте перевагу? Перед початком самої грошової монетизації були внесені зміни до постанови 848, якщо раніше заборгованість за житлово-комунальні послуги могла становити понад 2 місяці, так, то на сьогоднішній день цей термін зменшено до 1 місяця. Це перше. Тому особи, які будуть мати заборгованість понад 1 місяць і користуються субсидією, ми автоматично їм призупиняємо призначення субсидій. Ну це мінус величезний для них. Мабуть, це має бути баланс між відповідальністю і видачею грошей. Якщо ми даємо людям в користування живих грошей, то вони повинні живими грошима, вони повинні розуміти, що за спожиті послуги треба заплатити. Так. Так? Сьогодні найчастіше запитання, які надходять до органів соціального захисту, це те, що мені дали субсидію 1500, а у мене газу нагоріло на 800 гривень, що мені робити? Так. Сплачувати фактично спожиті послуги. Відповідно, якщо людина спожила послуг на 800 гривень і заплатила 800 гривень, у неї залишок і вона його 700 гривень. Може вона його може використати на власний розвиток. В тому числі вкласти ці кошти в енергозбереження, в утеплення будинку. І на наступний період опалювальний ця сума може бути ще зменшена. Так, на сьогодні кажуть, що соціальні норми не відповідають тим стандартам, які би хотілося, але вони приведені до реального споживання. Якщо раніше на рахунках Мінсоцполітики надавати споживачу послугу залишались колосальні кошти в мільярди гривень, то сьогодні це приведено до реального споживання, проаналізувавши всі попередні опалювальні періоди. А скільки взагалі от буковинців отримують живі гроші на руки? 80. По тим показникам, по яким було нараховано відношенні 52 803 домогосподарства, які отримали монетизовану субсидію, ця сума 86 мільйонів гривень становить. Ну це величезні кошти. В державному бюджеті є достатньо до кінця року, цього бюджетного року? На сьогоднішній день, якщо з 1 січня 2018 року ви пам'ятаєте, що був змінений алгоритм фінансування субвенції з державного бюджету, то на сьогоднішній день він також змінений. Рахунок Мінсоцполітики, відкритий в Ощадбанку, на якому закумальовані були 55 мільярдів гривень. І за повідомленням віце-прем'єра, туди ще там додатково перерахують 3 мільярди. Тобто цих коштів вони йдуть в автоматичному списанні з рахунку Мінсоцполітики.
Тому переживати про те, що не вистачить коштів, я би не ставив це питання. Тобто це не є отакою політичною фінансовою щедротою від держави до виборів? І воно не закінчиться? Абсолютно не закінчено. Це передбачено нормативно-правовими актами, які прийняті ще достатньо передували при запровадженню монетизації. Ви організовуєте роботу, як на сьогоднішній день спрацьовує пенсійний фонд? Всі учасники процесу монетизації сьогодні спрацьовують на відміну. У нас нема проблемних питань щодо видачі, нестачі готівки, щодо рознесення повідомлень, рознесення пенсій. Всі досить злажено в Чернівецькій області спрацювали, тому на сьогоднішній день ні скарг, ні черг. Сьогодні в відділеннях Ощадбанку немає, навпаки, є черги по оплаті за житлово-комунальні послуги. Якщо ви зайдете в банківське відділення, ви побачите черги, що люди дійсно платять. Ну, це правда. На вашу думку, а держава не може все-таки відмовитися від субсидії? Чи це от та крайня міра, на яку необхідно йти? Якщо взяти... Ви сторонник субсидії, чи от можна без неї? Я сторонник соціальної допомоги, оскільки малозабезпеченим верст населення, ті, хто найбільше цього потребує, що держава повинна виконати свої зобов'язання. Адже за Конституцією ми соціальна країна. І це обов'язок держави і кожного громадянина допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Якщо ми візьмемо певний проміжок часу, протягом якого реалізується програма субсидій, то ми бачимо, що він на сьогоднішній дійсно ми приводимо до реального споживання. З 52 803 субсидіантів, які ми направили на Мінсоцполітики, 37 444 підпадали під монетизацію через пенсійний фонд. Тобто 15 тисяч осіб, які не є пенсіонерами. Сьогодні дійсно потребує підтримки в умовах реальної ціни підвищення на газ, підтримати наших громадян субсидіюванням, але і на певний час це не буде постійна норма. Це не постійно. Необхідно розуміти, що це коли закінчиться. В будь-якому випадку, але динаміка яка? Від яких років у нас кількість субсидіантів? От просто воно збільшується. В позаминулому року було 250 тисяч. В позаминулому році було 150 тисяч. В минулому 75 тисяч субсидіантів. На сьогоднішній день це 61 тисяча субсидіантів, але ми приймаємо документи ще на скраплений газ, тверде паливо. До речі, якщо в минулому році із 75 тисяч 809 субсидіантів, які отримали в Чернівецькій області субсидії, 23 039 – це тільки скраплений газ і тверде паливо. Це 30%. Да, але чому от зменшується кількість субсидіантів? У зв'язку з чим? Тобто перевірки – це необхідні? Ні, перевірки не стосуються зменшення субсидіантів. Постанова прописана таким чином, що, перше, це реально збільшились доходи громадян. Підвищилась мінімальна заробітна плата, підвищується прожитковий мінімум. Чернівецька область піднялась в середній заробітній платі за результатами грудня місяця на 14 місяцях. Тобто з 2016 року Україна стала жити краще і українці стали реально жити краще, тому у нас зменшується кількість. Реально збільшилась. Тому при врахуванні призначення субсидій ми перш за все беремо доходи членів домогосподарства, які прописані. Друге, були деякі зміни для тих осіб, які потім 60 днів перебувають за кордоном. Для тих осіб, яких площа, опалювальна площа становить в домогосподарствах понад 200 квадратних метрів. І такі чинники мінімізували призначення субсидій. Але поряд з цим... Кабінет міністрів в своїй постанові дав можливість призначити субсидію за рішенням комісії. Тобто комісії, які знаходяться в органах місцевого самоврядування, в районних державних адміністраціях, якщо людина перебуває в складних життєвих обставинах, чи є за якимись іншими обставинами, перебуває, є довідка про лікування і таке інше, комісія має право призначити таку субсидію. За дорученням виконуючого обов'язки голови, ми перевіряємо всі рішення комісії. В тих випадках, де ми бачимо... Тобто примазаних там немає? Абсолютно. В тих випадках, де ми бачимо, що порушено право громадянина на отримання субсидій, ми рекомендуємо комісії направити таке звернення до людини повторно,
щоб людина подала документи повторно і її право було реалізовано. На сьогоднішній день такі випадки дійсно є, і відповідні листи виконуючим обов'язки направлені до районних державних адміністрацій, в яких сформовані такі комісії. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а яку інформацію, наприклад, ви дізнаєтеся про субсидіанта, тобто людина, яка отримує субсидію? Ну, зрозуміло, що де вона прописана, скільки вона доходів отримує, що ще держава дізнається, коли людина йде, ну, свідомо на те, щоб отримувати від держави пільги? Ну, відповідна заява і декларація затверджена Кабінетом міністра. Та? Особа при заповненні такої заяви декларації на отримання субсидій зазначає своє домове господарство, членів сім'ї, доходи, а вже про призначені субсидії проводиться дійсно верифікація. Вона проводиться Міністерством фінансів, є постанова про проведення верифікації, кожен місяць надходять до нас, до управлінь праці соціального захисту, відомості про те, де громадяни отримали доходи більше 50 тисяч гривень. І вже за цими критеріями ми вже призупиняємо призначення субсидій на певний період. Ви пам'ятаєте, в минулому році був такий випадок про прийняття продукції Apple. Але там було більше 10 телефони купили для цієї. Там понад 70 тисяч, так. Але ми змогли вчасно це зреагувати, і кошти з рахунків субсидіанта були повернуті в бюджет. Тепер такої можливості немає. Всі надмірно виплачені субсидії особа повинна повернути живими коштами. Тобто, якщо, от, наприклад, тобі подарували кошти і ти собі придбав щось через карточку, якщо в тебе є придбання майна більше ніж на суму 50 тисяч гривень, сьогодні там численно надходять запитання з приводу там придбання євроблях, де є придбання більше 50 тисяч. Купив євроблях і залишився без субсидії? Ну, цих випадків тільки надходять запитання. Таких випадків практично немає, де особи отримали субсидію, купили автомобіль. І ми даємо відповідне роз'яснення. Тому особа, заповнюючи декларацію, там вона зобов'язується повідомити протягом певного періоду органи соціального захисту про зміни в складі сім'ї або зміни майнового стану. А чи збільшили би ви оцю кількість, оцю суму 50 тисяч гривень? Чи оця сума якраз є пороговою? Ну, мабуть, там є прогноз, прораховується, чому саме 50 тисяч гривень, я не можу сказати, бо це... Ну, на вашу думку, ви би збільшили цю суму чи ні? Ну, з огляду на те, що у нас багато є людей, які працюють за кордоном, висилають кошти, наприклад, своїм рідним, як подарунок. До речі, слід зазначити, що для тих осіб, які працюють за кордоном, вони також можуть отримувати субсидію, але вони повинні надати довідку про те, там у нас є підписана Міністерством соціальної політики з 21 країною відповідні угоди, і до органів соціального захисту надходять такі довідки про сплату ЄСВ на території тої країни, і ми таку довідку беремо до уваги і особам призначаємо субсидію. Але все-таки у нас більшість людей, які по біометричному паспорту, вони не можуть працювати. Тобто це сезон, і мало який роботодавець візьме на роботу людину, яка зможе пропрацювати, грубо кажучи, лише 3 місяці. Так. На рахунок збільшення та, можливо, ми вийдемо з такою пропозицією відповідно до збільшення прожиткового мінімуму і враховуючи інфляційні процеси, індекс споживчих цін, то запропонуємо Міністерству соціальної політики розглянути таку пропозицію про збільшення порогу. Скажімо, будь ласка, от у нас є дуже багато різних категорій, які отримують соціальне забезпечення від держави. Чи немає бачення, наприклад, у міністерства загалом профільтрувати ці категорії? Ну, тому що от ви знаєте, що є дійсно люди, яким необхідна оця допомога від держави, ця пільга від держави, а є люди, які просто паразитують на цьому. Ну, з цього приводу у нас, наприклад, допомога малозабезпеченим сім'ям, декларація подається кожних 6 місяців. І тому ми можемо бачити динаміку. Є, прагне людина для працевлаштування чи ні. Так само в призначенні субсидій. Так? Якщо спочатку було в постанові зміни, що ті особи, які не працюють і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, не мають права на призначення субсидій, то врахувавши практику, в сільських населених пунктах особи, які не працюють, є в нас, ну, об'єктивні обставини, немає роботи у віддалених населених пунктах. Вони мають право скористатись правом на призначення субсидій. Тому держава стимулює до працевлаштування.
Якщо ми беремо доходи непрацюючих і працюючих осіб, так, то це різний дохід для призначення субсидій. Для непрацюючих це 3 прожиткових мінімуми, а якщо людина працює на мінімальній заробітній платі, ми беремо фактично його доходи. Так само держава стимулює сьогодні народжуваність багатодітних сімей, да, реалізується пілотний проект «Пакунок малюка», які тепер будуть переглядати, і відповідні є судові, будуть суди, ну, прогнозовані на рахунок того, що збільшена вартість, а якість самого пакунку вона вартість не відповідає. Не збільшена, це хибна думка. Вартість пакунку малюка якість, не збільшена. Якість формується, є відповідний тендер. В ньому приймає участь відповідна організація, вона заявляє, що, а Міністерством соціальної політики затверджений орієнтовний перелік тих товарів, які мають бути. Це вже питання зовсім інше, але сьогодні схвальні відгуки про пакунок малюка. Угода укладена і на наступний період, ми очікуємо найближчими днями вже надходження пакунків малюка черговою партією в область, які будуть доставлені до пологових будинків. Також стимулюємо на 3-й, 4-й, 5-й дитині будуть відповідні доплати з 1 квітня багатодітним сім'ям. Тому я не готовий сказати на те, що необхідно зменшувати. Угу. Підтримувати потрібно, необхідно. Яку оцінку ви сьогодні от даєте взагалі роботі вашого департаменту і вашим працівникам? Як вони сьогодні спрацьовують саме з організаційною роботою? Тому що цю роботу мало хто бачить. Всі державні програми, які реалізовуються на території Чернівецької області через департамент соціальної політики, в Чернівецькій області виконані на 100%. По рейтингу, складеному Міністерством соціальної політики, по використанню коштів, ми за 2018 рік займали 1 місце. Амбіції цього року такі самі? Амбіції не зменшувати, тільки нарощувати, тому що за цими соціальними виплатами, за цими всіма допомогами стоять конкретні люди. Ми не можемо не виконати програму, щоб людина залишилась без коштів. А з приводу оцінки роботи, ну, мабуть, оцінку нам повинні дати самі мешканці Чернівецької області. Якщо чим менше скарг, тим краща наша робота. Я вам гарно дякую. У нас програма завершується. Я гарно дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. І я хочу нагадати глядачам, що сьогодні в нашій студії гостював директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації Віталій Савкін. Я вам гарно дякую за увагу. Будьте з нами. Побачимось.